Отже, ми продовжимо програму «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». Ми сьогодні обіцяли говорити на тему виборів і чекали до нашої студії Олександра Ухмановського, координатора програм Комітету виборців України в Миколаївській області. Але людина дуже зайнята, ні вчора, ні сьогодні він не зміг прийти. Але я запросила в гості свого колегу, журналіста Володимира Лисюка, для того, щоб поговорити про бачення виборів очима журналістів. Доброго ранку, Володя. Доброго ранку всім. Дякую за те, що ти прийшов, тому що журналісти – це ті люди, які не тільки бачать те, що відбувається, а ще й розповідають тим, хто не бачив. Отже, що побачили на виборах наші журналісти, на яких дільницях побували? Ну, Галочка, не лише бачать і розповідають, а ще й, власне, самі є дуже активним прошарком нашого суспільства і громадянами України, і теж беруть активну участь у голосуванні. Побували... Ти встиг проголосувати? Так, звичайно, звичайно. Перше, що зробив, я практично був на дільниці, ну, буквально за декілька хвилин після її відкриття, тому що дуже багато було роботи, в нас був дуже насичений і напружений графік, редакції інформації, редакції суспільно-політичних передач нашої телекомпанії, тому що саме вони прийняли на себе цей основний удар для того, щоб максимально широко висвітлити всі ці події, які відбувалися у нас не тільки в Миколаєві, але й в області. Ти, до речі, вів підсумкову програму «Крапки над «і», тому я уявляю, скільки було роботи, це ще запитую, встиг проголосувати? Встиг, все нормально, і проголосувати, і підготувати випуск завдяки нашим спільним зусиллям, а роботи дійсно, Галочко, було дуже багато. Тому що ми намагались максимально охопити не лише, скажімо так, проблемні якісь там дільниці, хоча, в принципі, їх теж вистачало. Вистачало і порушень. Вони не були там занадто грубими, ну, так сталося. Але я скажу, що, напевно, не через те вони не було цих багато порушень, грубих порушень, що вибори врешті-решт стали в нас демократичними, і люди почали відчувати, що потрібно голосувати, вірно, ні. На превеликий жаль, дуже низька була явка, ми це прекрасно всі знаємо. І через це також виникло чимало проблем. Але без порушень, серйозних порушень, не обійшлося. Ну, наприклад, були і підвози людей, які мали голосувати на виборчі дільниці. Були і відеокамери, там, які не познімали, чомусь незрозуміло. Були передачі бюлетнів, це те, що фіксувалося. Дуже серйозне порушення було у Первомайському, на вже дуже відомому 132-му окрузі, який багато вже у нас, багато часу у нас на слуху. Попри те, що Одеський апеляційний суд заборонив участь чинного мера Первомайська Людмили Дромашко, участь у виборах, у виборчій кампанії, територіальна виборча комісія Первомайська дала їй добро, і вона брала участь у цих перегонах. Це, ну, це настільки от серйозні порушення, ну, щоб... ми про це говорили. Ми говорили про це і говорили завдяки нашим колегам з Первомайська, які також відслідковували там ситуацію і в телефонному режимі. Ми з ними постійно спілкувалися. Дуже складний був виборчий процес, дуже складний. І знову ж таки повторюсь, через те, що люди просто його проігнорували в більшості своїй. А як ти думаєш, чому так сталося? Журналісти знімали і не могли це не побачити, і не могли про це не запитати у членів виборчих комісій, у самих городян. Чому так сталося? Ну, наш менталітет, чи це втома від тих подій, що відбуваються? Чи просто вихідний день поїхали на дачі відпочивати? Так, я розумію, Галочка. Справа в тому, що дуже погано голосувала молодь. Не знаю чому, але така статистика була. От переважній своїй більшості молоді люди, молоді миколаївці, вони просто, ну, не прийшли на виборчі дільниці. Досить активно голосували люди похилого віку. На превеликий жаль. Нехай вони на мене не ображаються, але так воно і є. На мою думку... Ну, власне, тому що молодь повинна впливати на своє майбутнє. Звісно, так воно повинно бути. Справа в тому, що, ну, я вважаю, знову ж таки, нікого не ображаючи, що виборчий вік потрібно обмежувати. Тому що є якісь, скажімо так, вікові зміни в людині, які просто не дають їй можливості робити вірні висновки і робити якийсь вірний нормальний вибір. В європейських країнах така практика є. Коли голосують лише платники податків, люди, які активно впливають на процеси державотворення. Ну, нам ще, напевно, до цього далеко, але знову ж таки, дійсно, люди втомилися. Люди втомилися від того, що відбувається. Люди у нас, на превеликий жаль, хочуть всього і зразу.
не розуміючи, що так не буває, і не розуміючи, що ті проблеми, які виникли зараз у нас в державі, їх неможливо вирішити просто так. І, на превеликий жаль, дуже багато людей, велика кількість виборців, просто не пішли для того, щоб, скажімо так, насолити чинній владі, яка зараз у нас є в державі. Насолили. А виходить так, що просто в багатьох випадках повертають представників тієї старої влади, яка, власне, і спричинила в державі оцей хаос. На жаль, та влада, представники тієї влади мають ще певний вплив на наших громадян, мають дуже багато людей, які їх підтримують. І з цим теж потрібно боротись. Я не знаю, як це буде, але хотілося б вірити в краще. Хотілося б вірити в те, що люди все-таки змінюються. Так, основні глобальні процеси в державі, вони показують про те, що українці змінюються. Є певні регіони, в яких цей процес іде дуже складно. Ми потрапили до числа тих регіонів. Він історично таким був, цей регіон. Тут нічого не зробиш, Галочка, на превеликий жаль. Будемо мінятись. Справді, я сподіваюся. У нас є відеокадри, як наші знімали, хлопці, дівчата. Ми бачимо, як голосували миколаївці. Я пару хвилин залишається до завершення нашої розмови. Запитала, з якими труднощами і з якими труднощами стикнулися наші колеги під час зйомок? Чи є в тебе така інформація? Галочка, немає такої інформації. В принципі, на всіх дільничих виборчих комісіях не було ніяких перешкоджань роботі журналістів. І, власне, і бути не могло, тому що є діюче чинне законодавство, яке дозволяє журналісту виконувати свої професійні обов'язки і знімати роботу виборчих дільниць. Звісно, не заходячи з відеокамерою, власне, в саму кабінку для голосування. Так що, в принципі, таких проблем не було, перешкоджань ніяких не було. Коли слід чекати вже результатів виборів? Чи маєш таку інформацію? Такої інформації в нас теж, на превеликий жаль, немає. Сьогодні вже вівторок, ранок. Минуло більше доби з моменту закінчення виборів. Вже штаби заявляють про підрахунок голосів. Так, екзіт-поли, там все вони вже оприлюднюють, але офіційної інформації, я просто хочу зараз сказати, що офіційної інформації досі немає. Ні міська виборча комісія, ні обласна виборча комісія поки що ніякої офіційної інформації не дають. В той же час наші журналісти, редакції інформації, наша телекомпанія, вони постійно відслідковують і чергують на виборчих комісіях для того, щоб, у максимально стислі сроки, як тільки почне з'являтися якась уже офіційна інформація, а не результати опитувань, щоб ми могли наших глядачів з цією інформацією знайомити. Ось за хвилину почнеться черговий випуск телевізійних новин Миколаївщини, але в ньому ще не буде ніяких підсумків. Офіційної інформації, підсумків, на превеликий жаль, не буде. А що буде сьогодні ввечері у випуску? Можемо так зазирнути? Зазирнути спробуємо. В будь-якому разі ми сьогодні отримаємо певні коментарі від керівництва і територіальних виборчих комісій, і міста, і області. Я думаю, що сьогодні вже якісь хоч попередні дані, але все-таки будуть.